У завершальному матчі ранкової програми турніру змагалися дві запорізькі пари. Євген Попов разом із Андрієм Скібою, волейболісти у жовтих майках, здолали суперників Кирила Чернєва та Максима Куку з рахунком 2-0. Євген Попов розповідає, що два роки тому разом із іншим партнером Дмитром Гладерем виграв срібло чемпіонату світу серед школярів. З того часу майже не тренувався. Каже, участь у звітному турнірі – нагода оцінити майстерність на тлі сильних суперників. Стартова гра була така легенька, всі грали проти. Стартова гра була доволі легкою, як на мене. Адже ми зустрічалися із молодими суперниками. Вони тільки-но починають тренуватись та отримують досвід. Загалом, за партіями виграли 21-6 та 21-13. Нині я хочу отримати задоволення від участі у змаганнях. Тим більше, що тут зібрався дуже сильний склад учасників. На думку головного судді змагань Сергія Щетиніна, зебрійський турнір за складом учасників є найбільш представницьким і з усіх всеукраїнських змагань із пляжного волейболу цьогоріч, а спортсмени матимуть можливість отримати заохочення у разі перемоги. На цьому турнірі в Запоріжжі це, ну, скажімо так, прецедент. Це, ну, така небувала сума. Заявлені 100, але організатори кажуть, що буде трохи більше. Ну, у чемпіонаті України такої суми не було. Ну, мабуть, десь років 5. Не за грошима, каже, приїхала до Запоріжжя 12-разова чемпіонка України киянка Світлана Бабуріна. Це скоріше, як для удовольствия більше. Це швидше для задоволення. Мені запропонували пограти у парі з Іриною Махно, яка знана гравчиня не тільки в Україні, а й за кордоном. Отже, спробуємо загострити конкуренцію. Загалом очікую на цікаву та напружену змагальну дистанцію. Змагання на центральному пляжі триватимуть протягом 3 днів. Фінали та матчі за бронзові нагороди всеукраїнського туру чемпіонату України з пляжного волейболу відбудуться у неділю 1 серпня. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.